Ти меломан і не уявляєш свого життя без музики? Тоді тобі до нас. Слухай, досхочу. У програмі прем'єри треків та ексклюзив від артистів. Добірка свіжих музичних новин. Інтерв'ю з музикантами. А головне, багато сучасної української музики. Досхочу на радіо Рось. Привіт, я Марина Денисенко. Як і завжди, рада зустрічі з вами і готова розповісти вам музичні новини та представити нові треки. Маємо кілька прем'єр. Темная вода поднимает нас с тобой. Черкасько-київський гурт «Острів От» видав аж три нових пісні. Сьогодні також буде новий сингл гурту «Океан Ельзи» «В небо жене». Нова робота групи «Відверто» – композиція «Любов». І це ще не все. Прем'єри. У середу 13 червня сталася надзвичайно важлива подія в житті черкаського київського гурту «Острів От». Після кількох місяців напруженої праці, репетицій, записів і перезаписів у студії хлопці таки зробили це. Показали світові, я не помилилася, бо їхні шанувальники розкидані по різних країнах світу. Аж три нові пісні. Написані вони 2017 року, правда, іноземною мовою і називаються «Затопіт», «Тьомна вода» і «Льод». Фронтмен, співзасновник гурту «Острів От», вокаліст і гітарист Юрій Яцюк так написав про прем'єри. Навіть пахне в повітрі, як тоді, в 91-му, влітку. І надій повно, і життя все попереду. Світ тягне руки до тебе. Безтурботний, справжній, 27 років, як один день. А ми все, що падаємо в його розкриті обійми. Свобода, кайф, постскриптум. Спасибі, друг Новіко, за несплячий хронограф, за дати, за цифри. Один із засновників гурту, басист Ілля Новіков, розповів, цього дня, 13 червня, в цей самий час, але 27 років тому, 1991 року, почався перший виступ їхнього гурту. Від цієї події вони рахують роки життя їхнього свій рок-проєкту. Новіков сказав так, сьогодні ми вам презентуємо три нових пісні, які ми записали так, як треба. Вперше в житті. Досить довго ми до цього йшли, але прийшли. Він подякував професіоналам за можливість запису на класній студії та за звук і мікс. А також привітав усіх учасників всіх часів із днюхою та першим справжнім релізом. Додамо, у різні роки учасниками гурту були, а хто і зараз є, Юрій Яцюк, Ілля Новіков, Микола Кондратюк, Макс Ворог, Петро Саміленко, Євгеній Єгоров і Костянтин Добровський. На сьогодні їх в острові четверо. Про те, хто ці хлопці, а також про репертуар і нові сингли, я поспілкувалася з їхнім гітаристом Костянтином Добровським. Кава брейк. Розкажи, будь ласка, про вашу команду. Хто ви, хлопці, які називаєте себе «Островом От»? Це чотири людини. Дві з них мешкають в Києві. Один з них – бізнес-тренер, другий – маркетолог. Дві людини з Черкас – це я і це Юрко, який, можна сказати, підприємець. Чотири особистості, які зібрались пограти і зробити те, що подобається. Басист Ілля – бізнес-тренер. Барабанщик Євген – це маркетолог. Обидва хлопці працюють в Києві. Юра – підприємець, вокаліст. І я – гітарист, який працює звукорежисером. Костя, а яку музику ви граєте? Ми граємо так, щоб трошки так спантеличити слухачів. Граємо інтелектуальний рок. Можна його ще трошки до арт-року прив'язати. Гурт засновано далеко 1991 року. Його добре знали в черкаській тусовці, були виступи, а потім настала багаторічна перерва. І лише 2016 року команда повернулася на сцену. Чи не так? Так, в 2016 році. Якою і для чого? В 2016 році у мене була досить така цікава розмова з басистом цієї групи, яка ще на той момент не зібралася. В тому вигляді, в якому вона зараз існує, була ідея спробувати відновити деякі черкаські гурти, які колись давним-давно існували. Потім під цю ідею так вийшло, що зробили фестиваль Rock Fly Fest у 2016 році,
і на цьому фестивалі зібрались деякі черкаські гурти, які колись існували, але з тих або інших причин вони просто призупинили своє існування. І під цей фестиваль Ілля, досить такий підприємець, такий активна людина, він зібрав гурт «Острів От» у першому складі, в тому вигляді, який він існував у далекому 96-му році. Всі ці люди, які були, вони всі були де-інде. Один в Черкасах був, один в Києві був, другий в Києві був, третій взагалі за кордоном мешкає. І ось так вийшло, що вони зібрались, зіграли два концерти, один в Києві, один в Черкасах, і все. І після цього настала деяка пауза, деяка порожнеча, і я подзвонив Юрку, гітаристу, вокалісту, співаку, автору пісень, і запропонував: Юра, може щось спробуємо заграти? Юра сказав: я тебе почув, давай заграємо, давай щось спробуємо. Дякую, Костя. Презентуй нам останні свіжі три пісні, які, власне, і є приводом для сьогоднішньої зустрічі і розмови. Як розуміють наші слухачі, коли щось починаєш робити в музиці, то в тебе виникають деякі ідеї, деякі музичні замальовки. Ось все це вилилось в ці три нові пісні. Ось так. Це те, що ми відчували протягом останніх півтора роки. Відразу скажу, пісні іноземною мовою мають назву «Льод», «Темна вода» і «Затопіт». Інтелектуальний рок. Інтелектуальний рок. Тобто музика не для широких мас, а, як у нас в гурті жартують, музика для музикантів. Я зрозуміла. Отже, як ти сказав, всі ці пісні написані іноземною мовою, російською. А чи не плануєте ви україномовні сингли? Я гітарист, я не автор пісень. Я можу записати, я можу аранжувати. Автор пісень – це Юра, це більше до нього питання. Спасибі, зрозуміла. А яку пісню сьогодні ми почуємо? Сьогодні ми презентуємо пісню «Темная вода». Конечно, холодно, мой друг, у края на борту. Ты смотришь медленно вокруг, я молча в пустоту. Туман, туман, дрожит вода, на веслах никого. Песок у правого. Темная вода поднимает нас с тобою до вершины дна, до огней над головою. Темная вода руки моет, память прячет, а она дна утром воет, ночью плачет. Проще, чем ты думал, брат, нас ордена не ждут. У мертвых принимать пора, живые не придут. На маяках огни зажгут в последний день зимы.